Жителі Дніпра в суботу 2 місяців не побачать. У принципі, як і в інші дні, інформація в інтернеті про унікальне явище на небі виявилась міфом. Про це сказав директор Дніпропетровського планетарію Сергій Лінговський. За його словами, ці чутки не мають наукового підґрунтя. К сожалению, срок появления 2 или более лун на звездном небе ночном в настоящее время может определиться только, скорее всего, количеством и качеством выпитых напитков.